Чудово, зараз всі вищі художні приймають участь в цьому конкурсі. Зараз хотілося б надати слово головному ініціатору цього проєкту, президенту асоціації Бальзак-Ганська, який за його почесний внесок у розвиток франко-українських відносин отримав орден почесного легіону. Отже, пане Роше, Жан, вам дається слово. Tatiana, merci de me donner la parole, chère vice-présidente. Шановна Тетяна, дякую за надане слово. Шановна заступниця президента асоціації. Donc, mesdames, messieurs, chers amis, représentants de l'ambassade de France, messieurs les maires, monsieur le ministre. Шановні пані та панове, шановні представники посольства Франції, шановний пане міністре, заступнику міністра, шановні міські голови, шановний сільський голова. Alors, Céline a dit qu'on n'allait pas attendre 100 ans de plus pour fêter le 220e anniversaire, mais cet anniversaire est célébré aujourd'hui dans le monde entier. Et donc l'Ukraine ne doit pas faire exception à cette fête. Селін сказала, що ми не повинні чекати аж 100 років, щоб відсвяткувати наступний ювілей Бальзака. І в цьому році ми святкуємо 220-річчя з дня народження Бальзака. І це святкування проходить по всьому світу, і Україна не є винятком. En effet, dès le 19e siècle, il y a eu des liens étroits entre Balzac et Madame Hanska. Donc aujourd'hui, il faut poursuivre ces liens entre la France et l'Ukraine. Ще в 19 столітті зародився цей зв'язок між Бальзаком та Евеліною Ганською. І, власне, сьогодні ми повинні продовжувати ці зв'язки між Україною і Францією. Alors ce festival Balzac Fest, au début nous l'avions démarré il y a un an déjà en l'appelant les 220 ans de Balzac et on a élargi le concept puisque ce festival qui va se tenir pour la première fois en Ukraine, on voudrait le faire récurrent, c'est-à-dire qu'il aura une possibilité de se tenir dans les années prochaines. Роботу над цим фестивалем ми почали вже понад рік тому, і спочатку планували назвати його Бальзак 220, але в ході підготовки вирішили змінити трохи концепцію, назвали його Бальзак Фест, що передбачає, що цей фестиваль буде проводитися щорічно на регулярній основі. Et donc que ce festival fasse dorénavant partie de la vie culturelle de l'Ukraine, comme l'a souligné Monsieur le ministre. І відтак цей фестиваль, ми очікуємо, що цей фестиваль стане невід'ємною частиною українського культурного життя, як говорив про це пан заступник міністра культури. Alors, je vais vous donner quelques informations sur les principales actions qui ont été engagées pour ce projet et qui vont se poursuivre jusqu'à la fin de cette année, puisque ce n'est pas une seule manifestation, comme on l'a dit, c'est des manifestations dans plusieurs villes et qui vont se dérouler sur plusieurs mois. Я хочу вам розповісти про ключові заходи цього фестивалю, які будуть проходити в декількох містах і які будуть тривати до кінця цього року. Alors juste un mot sur la collaboration avec la Maison de Balzac à Paris, qui est un lieu où a vécu l'écrivain, comme chacun sait. Céline en a parlé en parlant, et je ne reviendrai pas du concours qui est actuellement organisé avec la présence de Monsieur Yves Gagneux. Mais je voulais aussi souligner que M. Yves Gagneux est une personne qui nous a fait cadeau d'une série de livres sur Balzac qui figurent au Centre culturel de Balzac à Berdichev. Розпочну з того, що розповім про нашу співпрацю з будинком музеєм Бальзака в Парижі. Пані Селін вже згадала про пана Іва Ганьо, який бере участь в журі в організації художнього конкурсу «Бальзак очима українців». Але я також хочу сказати, що пан Ганьо зробив нам великий цінний дарунок і подарував колекцію книжок, зв'язаних з творчістю Бальзака, в соціокультурний центр Бальзак, який знаходиться в галереї Бальзак в Бердичеві. Ce qu'on peut dire aussi, c'est que dans le prolongement de l'Académie des Beaux-Arts de Kiev, avec Monsieur Ostap ici présent, nous travaillons aussi en liaison avec les Beaux-Arts et l'école d'architecture et l'école supérieure des Beaux-Arts de Talm. Я хочу також наголосити на співпраці художніх академій. В залі присутній пан Остап Ковальчук, який представляє Національну академію мистецтв та архітектури України, яка співпрацює з Вищою школою художніх мистецтв Тальм-Тур.
Et d'ailleurs, dans le premier prix du projet, il y aura une invitation du gagnant du concours des Beaux-Arts qui pourra venir passer un semestre en France avec un professeur qui viendra aussi passer au moins une semaine. Et donc, ça va être un peu le clou de cette manifestation. І передбачено конкурсом, що переможець отримає можливість провести таку резиденцію у Франції в школі художнього мистецтва Тальм Турм разом зі своїм вчителем. Alors ceci me fait venir à vous parler de l'implication de la ville de Tours, parce que Tours c'est quand même la ville où est né Balzac. І далі я вам хочу розповісти про те, як долучилося до фестиваля місто Тур, оскільки це дуже важливе місто в біографії Бальзака, це місто, де він народився. Alors là-bas, ils ont beaucoup plus de moyens, bien évidemment. C'est une ville assez riche, et donc ils ont plus de 60 manifestations de prévues cette année. Et nous sommes invités, un certain nombre de personnalités ukrainiennes dont on dévoilera la liste prochainement. Je l'attends de la ville de Tours, va être invité par la ville de Tours à venir le 18 et le 19 mai à Tours, à l'invitation de la ville de Tours. Отже, місто Тур запланувало досить таку широку програму заходів до святкування річниці з дня народження Бальзака. І 18-19 травня вони запрошують декого з нас відвідати місто Тур і розділити з ними це святкування. En échange, bien sûr, j'imagine que quelques villes ou organisations ukrainiennes pourront avoir à cœur d'inviter à leur tour quelques Français qui participeront à cet échange et prépareront les échanges du futur. І сподіваюся, що українські міста так само запросять когось з французів, і це стане доброю основою для розвитку культурних зв'язків. Alors dans ce contexte, on a aussi lancé une autre idée, c'était de faire un partenariat entre le château de Sachet et le manoir de Verivna. І в цьому контексті ми також ініціювали один добрий захід. Це розвиток співробітництва між усадибою у селі Верхівня та замком Саше. Ce manoir a été un lieu de vie pour Balzac et on aurait à cœur de le faire revivre parce que pour l'instant il est un peu à l'abandon et donc je pense que avec tous les efforts de toutes les parties ukrainiennes avec qui on travaille, on va pouvoir faire revivre ce manoir. Бальзак прожив частину свого життя у садибі Ганських у Верхівні. Зараз вона знаходиться не в найкращому стані і сподіваємося, що нам вдасться вдихнути в неї нове життя разом з усіма тими людьми, які долучилися до цієї ініціативи. Et donc nous comptons sur la bienveillante et efficace coopération avec le département de la culture et du tourisme de la région de Житомир, ici présente. Ми сподіваємося на плідну співпрацю разом з Житомирською обласною адміністрацією, представниця якої сьогодні з нами. L'administration de Rougine et les maires de Berdichev et Verivna, maires ici présents. Також з Ружинською районною адміністрацією, з сільською радою Верхівні, сільський голова сьогодні присутній, та з міською адміністрацією міста Бердичева. Et bien sûr aussi du ministère de la Culture de l'Ukraine. А також спільно з Міністерством культури України. On a aussi une aide, bien évidemment, mais Céline vient d'en parler, du service culturel de l'ambassade de France, avec lequel je travaille aussi sur un dossier de coopération décentralisée. Також ми залучилися підтримкою культурної служби посольства Франції, з якою спільно ми працюємо над досьє по децентралізованій співпраці. Et ce dossier aura l'appui du ministère des Affaires étrangères de la France, auprès duquel nous avons déjà déposé un dossier. І це досьє отримало також підтримку Міністерства закордонних справ Франції, коли ми вже його подавали. Et dans ce dossier, nous avons prévu plusieurs dossiers culturels, dont le plus ambitieux, mon rêve depuis 20 ans, c'est de rénover le château de Verivna et que ça devienne un haut lieu de culture en Ukraine. Ми передбачили там багато пунктів, але найбільш амбіційним пунктом, це моя давня мрія, є відновлення садиби у Верхівні. Enfin, pour terminer les lieux de nos manifestations, je ne vais pas oublier la ville de Kiev.
Щоб завершити перелік міст там, де буде відбуватися фестиваль, я не можу не назвати місто Київ. Avec monsieur le maire Garriaga, ici à ma gauche, qui nous soutient beaucoup. Пан Гаряга, який сьогодні разом з нами, багато нас, сильно нас підтримує. Et qui a rejoint la Balzac Fest avec la pose d'un buste de Balzac, mais Tatiana en parlera certainement dans la suite. І в Києві, власне, ми плануємо встановлення бюсту Бальзака, про що більш детально розповість Тетяна. Enfin, je vais conclure en remerciant de tout mon cœur toutes les personnes qui se sont joints à cette manifestation, toutes les institutions qui nous apportent leur aide et leur soutien à l'organisation de Balzac Fest. Я завершу свою промову щирою подякою всім людям, які долучилися до цієї ініціативи, а також всім інституціям і організаціям, які нас підтримують. Tatiana me citait dans le taxi en venant qu'il y avait pratiquement 120 ou 130 personnes déjà impliquées dans ce projet, ce qui me paraît énorme. По дорозі сюди Тетяна сказала мені, що на сьогоднішній день нас підтримують близько 120-130 осіб. Et donc je pense que tous nous allons concourir à la promotion de l'œuvre, du patrimoine de Balzac et au sens le plus large au renforcement des liens culturels et artistiques entre la France et l'Ukraine. І я сподіваюся, що всім разом нам вдасться популяризувати творчість Бальзака в Україні, а також ще більше зміцнити франко-українські культурні зв'язки. Donc je remercie le ministère, je remercie les maires, l'ambassade de France, et puis bien évidemment tous les départements de culture régionaux, les écoles qui sont très impliqués dans le projet et bien sûr tous les sponsors et mécènes qui nous soutiennent déjà. Отже, я ще раз дякую Міністерству культури, Шевченківській районній адміністрації, сільському голові Верхівні, а також всім працівникам адміністрації і інших організацій, які нас підтримують. Et donc encore une fois, merci à tous et vive Balzac et Hanska qui nous réunissent aujourd'hui. Ще раз всім дякую і нехай живуть Бальзак і Ганська, які нас всіх сьогодні зібрали в цій залі. Merci. Дякуємо дуже, пане Жан Роше, за вашу промову. Дійсно, на сьогоднішній момент в проєкті вже залучені більш ніж 120 осіб, але дійсно ми потребуємо підтримки, бо проєкт настільки масштабувався останнім часом, тому ми запрошуємо усіх бажаючих підтримати реалізацію запланованих заходів. І, звичайно, хотілося б надати слово пані Тетяні Парфєнтєвій, начальнику обласного управління та туризму Житомирської обласної державної адміністрації. Дякую і за запрошення сьогодні сюди, і за можливість долучитись до цього проєкту. Я, власне, хотіла підкреслити, напевне, роль культурної дипломатії. Вона здатна стирати кордони, і ми бачимо приклад, іще починаючи з Анни Ярославівни, приклад співпраці наших культур, і Пилипа Орлика, і далі такої постаті, як Онора де Бальзак. І, власне, по мірі того, як приєднуються люди до цього проєкту, народжується така синергія, і ми залюбки долучаємося до цього проєкту, надаємо майданчики для того, аби, власне, у Житомирі цей проєкт відбувся. Мені хочеться підкреслити роль культури в контексті децентралізації. Саме на прикладі Верхівні от такі постаті, ось такі події, які відбувались на теренах цих територій, можуть стати поштовхом для того, аби ця територія почала стрімко розвиватись. Відповідно, і туризм, і культурна складова, і мені хочеться показати, що саме культурна складова може дати такий поштовх, може стати такою родзинкою вашої території.